У Сумах обшукали більше 20 закладів під вивіскою державної лотереї. Оперативники провели 23 санкціонованих обшуки у гральних закладах, що ховались під вивіскою державної лотереї. Було вилучено майже 30 тисяч готівки, близько 400 системних блоків та інше обладнання. Наразі поліція намагається викрити організатора нелегального бізнесу. Триває слідство. Вночі у Сумах згоріла автівка. Палаючий автомобіль «Пежо» помітив випадковий перехожий та викликав рятувальників. Вогонь знищив моторний відсік та панель приладів легковика. Під час загоряння водія в салоні не було. Наразі причина пожежі встановлюється. У Ромнах скасували пільговий проїзд у громадському транспорті. Згідно з рішенням Роменської міськради, пенсіонерам та інвалідам другої і третьої групи відмінили пільговий проїзд. Вказані категорії громадян будуть користуватися послугами міських автобусів на загальних підставах до вирішення справи в суді щодо встановлення тарифів на проїзд.